Шановні наші друзі, ми сьогодні є в оселі пана Іллі Сливінського на свято Покрови 2018 року. Пан Ілля є наш найстарший ветеран УПА на території Івано-Франківської міської ради. Йому вже пішов 92-й рік життя. Він також є почесний голова організації українських націоналістів. І він скаже нам кілька слів вітання до свята Покрови. Прошу, пане Ілля, говоріть. По-перше, я дякую, що я дожив до сьогоднішнього дня. Дякую за великим святом Покрови Божої Матері. Я дякую, що ми ще, як ти казав, трошки, як ти казав, побудували нашу Україну, наша УПА, яка створена в 42-му році на Волині. І треба так триматися, і треба далі боротися, виживу, то що нема ще ладу, але ця боротьба, як ти казав, з Богом, з Божою допомогою, та боротьба мусить бути продовжена і закінчена нашою перемогою. Наша Україна, щоб була, і щоб була, щоб починати багатіти, не так, як було в нас зараз. Бідно. Ну, є люди сильні багаті, а є сильні і бідні. Ну, якось повинно бути, що повинні ті багаті хоч частину допомагати, і особливо воїнам бувших УПА. Їх лишилося пару штук на область, вже немає. У нас на Китинці один, а так то по місту ще там пару чоловік, і більше вже немає. То вже кінчається наш. На наше покоління зробило все для того, щоб час стала Україна. То була боротьба бандерівців, то була боротьба рух той почався рух, а потім вже почалося вже, створення нашої України. На кінець хочу сказати слава Богу і слава Україні. І ми зараз ще покажемо нашим побратимам цей пам'ятник на фотографії Степану Бандері, який пан Ілля відкрив. Перший пам'ятник Бандері тут на території Івано-Франківської міської ради в селі Микитинці, відкритий 24 серпня 2007 року. Оце є, бачите, пан Ілля і вся його родина коло пам'ятника Степану Бандері. Отже, слава Україні, слава героям, з Покровою вас, дорогі краяни!